Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Андрій Бідняков, український телеведучий блогер, колишній ведучий шоу «Аріол Рєшка», сказав, що не дивується тому, що після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну його колишня колега по проєкту Російська ведуча українського походження Регіна Тодоренко утримується від висловлювання позицій з приводу війни і продовжує брати участь у російських проєктах. Про це він заявив у подкасті, який був опублікований 28 лютого на Ютуб каналі Центр Протоді. Дезінформації, створеного при РНБО. Я думав, що я люблю гроші, але як показала практика, гроші для мене далеко не на першому місці. Совість все-таки для мене важливіша. Для когось гроші набагато важливіші, ніж країна, заявив Бідняков. Багато хто починає говорити Регіна Тодоренко, нічого не сказала. оце несподіванка. Для мене це не було несподіванкою, тому що я знав Регіну Тодоренко, ми з нею ніколи не товаришували ніколи. Вона зі мною намагалася дружити, а я людей бачу одразу. Вона не була моїм другом. Десь якийсь корпоратив. Там треба було вести у двох. Я ніколи не погоджувався вести з нею, бо я бачив, я розумів, мені Регіна Тодоренко була нецікава. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Бідняков зазначив, що ведуча навіть у період роботи над проєктом Маріо Лерішка була готова на будь-що заради грошей і слави. Там головне кар'єра, гроші, популярність, слава. Вона була готова переступати через людей. Підкреслив він. Ведучий також прокоментував заяву Тодоренко про її бажання повернутися в Одесу. Те, що вона каже, що приїде в Одесу, можливо, вона вірить як сьогодні. Чи вчора казав там цей Медведів, Одесу? Давай назад. Коли ти дивишся на екран, тобі блювати хочеться. Ти не розумієш, як це може бути. Можливо, вона так само думає, що Росія забере Одесу, і тоді вона буде гуляти. Я взагалі хочу забувати таких людей. Вони зробили свій вибір, сказав він. На цьому у мене все підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.